Низку поразок Хмельницького Поділля в другій лізі чемпіонату України з футболу перервав матч з Івано-Франківським Тепловиком. Гра закінчилася з рахунком 2-1 на користь хмельничан. Чорну смугу, чорну серію із 5 поразок. Соскучили за таким стадіоном, за ігрою на такому полі, тому що давно ми тут не грали, місяць вже майже пройшов. І от тому, думаю, виграли. На час матчу Тепловик знаходився на 8-му місці в турнірній таблиці змагань. Поділля ж замикало її. Було не так уж і трудно. Суперник багато дозволяв грати. Моменти у нас в цій грі з'явилися. Хоч у нас їх буває в обрез, а в цій грі нас, я думаю, поперло, прорвало. І повезло, ми хотіли дуже виграти, давно не побіждали. І от прервали цю, можна сказати, чорну полосу. Повезло нам однозначно, як пенальті не забили. Я думаю, якщо б забили, то зовсім інша була б картина. І зігрались. Ми в кожній грі хотіли побіждати, але в цій нам більше повезло. І я думаю, що в дальнейшому ми будемо старатися побіждати і грати так же само. Після 14-го туру чемпіонату Поділля має 7 очок і залишається на останньому місці серед 17 команд-учасниць. Та попри таке турнірне становище, кажуть у клубі, після перемоги гравцям стало легше психологічно. Востаннє Поділля вигравало в кінці липня, коли стартувало в другій лізі. Хороший у нас молодіж підростає, треба час. Уступаємо, звісно, в фізичних кондиціях, тому що у суперників більше... Как вам сказать, так мужики уже играют, и нашим 18-летним, 17-летним ребятам немножко тяжело против них. Проигрываем очень много единоборств, которые приводят к взятию наших ворот. Вот. Это надо время. Время, чтобы они окрепли. Завдання в Хмельницькому клубі залишається незмінним – піднятися вище в турнірній таблиці змагань. Задля цього, як і раніше, працюють на витривалість. Без фізичної підготовки нічого не буде, не тільки в футболі. І, учитывая молодий возраст команди, цьому треба уделяти велике увагу. Якщо у нас опитні гравці, вони фізично здорові, їх тільки треба підтримувати, то молодим гравцям це дуже необхідно. Задача, понимаете, не перегрузить, подвести в оптимальном состоянии к игре. Пока, вот, если учитывать эту игру, я думаю, немножко удалось. Ну, посмотрим, что будет дальше. Наступний матч Хмельницьке Поділля зіграє на виїзді проти одеської команди «Реал Фарма». Ярослав Антошевський, Юрій Чорний для інформаційного випуску.